Презентація товару для мисливців. Це є ремені на рушницю, прямі, шкіряні, плетені, чорного кольору. За артикулом 5029/1 та коричневого кольору, за артикулом 5029/2. Також плетений, прошитий, класичні ремені з класичними застібками для фіксації рушниці довжиною 99 см. Виготовлені із гідрофобної шкіри, яка має водовідштовхувальний ефект. Є популярними серед мисливців та поціновувачів відповідної мисливської атрибутики. Класичні завершення ременя для фіксації на рушниці мають заклепки з тильної сторони ременя, надійно припасовані до самого ременя. Ці ремені з тильної сторони мають трішечки сиру шкіру, не до кінця оброблену для того, аби ремінь надійно фіксувався на плечі свого власника і дозволяв фіксувати рушницю в тому положенні, в якому він забажає. Ремені також ці можна використати після полювання, зняти їх і зафіксувати на чохол для рушниці, для того, щоб так само переносити його, як і рушницю, на плечі чи через плече. Класичні прямі ремені. Так само їх можна використати. Їх використовують для вигляді лямок, так само для перенесення на сумки, на жіночі сумки, навіть на рюкзаки. Надійні, міцні, якісні, класичні, популярні, приємні на дотик та на вигляд. Торгова марка Walmart.